Національний банк України представив нову купюру. Усе ті ж розміри, той же колір і та ж чарівна Леся Українка. Але без змін не обійшлося. Зображення поетеси змістилося ближче до центра. На купюрі з'явилися рельєфні елементи для людей із вадами зору. До того ж покращився ультрафіолетовий та інфрачервоний захист. Банкноти будуть вводитися в обіг поступово з 25 лютого, тож спокійно можна ще продовжувати розраховуватися екземплярами 2007 року.